Всім привіт! Я Андрій. Я з України. І ми живемо в Чернігові. Коли русські були в Чернігові, так я там побачив русський самоліт, який скидав на дом один бомбу. Я своїми глазами побачив. Ми поки що з мамою живемо в Гені. В ужитку. Я вам зараз покажу. Це наш коридор. Це наш зал. Це наша кухня. Тут туалет. От душ десь. І, а десь от, от наша стиралка. В Бельгії нравятся дома, що вони такі красиві, тому що тут не було війни. Це дві школи. Я хожу одну бельгійську, вторую українську. Так. Десь от наші дівчата допомагають нам. Мечты у меня iPhone там новый, 14 Pro Max. Вернуться домой. Будем все моим любимым делом заниматься, отстраивать дома. Всім пока.